Это называется сморчок, да. Ой, я б думала, що це цей поганка. Я б теж раз думав, що це поганка. Ти що? Це сморчок. Це таких у лісі, там у Бугутовці, в море я бачу. Це сморчки. Їх ніхто не брав. Мама, так їх літом нема, це весняні гриби. Їх літом ну, може і весною, я знаю. Це ранньою весною, це перші весняні гриби. Бачила я такі гриби. Такі дири, таке нещо одного. Так. Ось так, Валера, це ж не дитя, що вони є, що ходять. Вони приходять, вони вже відходять. А, вже вони раніше появляються. Вони з квітня, десь середини квітня появляються. Ну що, шляпка в нього не відкривається, ні? Ні, це іменно сморчок. Сморчка ні, він зрощений. А є ще сморчкова шапочка, вона відділена. Оцю. Ти береш, а раз шапочка і знялася. А це іменно сморчок. Є сморчок і сморчкова шапочка. Ти бачиш, знайшовся. Такі є. Ну, це не є. Мам, ну в тебе своє поняття, в мене своє. Я хотів хоча б побачити, як вони виглядять. Побачити вони в різні, то є, значить вони существують у нас. Вони є, просто за ними треба раніше приїздити. Интересно, что там я не побачу, там же влаги вроде дни. Там дико остыли, тут в основном дорога проводится. То есть у меня активно. Как бы раньше туда, но они уже отходят. Вже остатки розпишу. Нічка спишу. А ми вже пішли. Ну, у них запах такий. Він не неприятний. Він... У нього немає вираженого запаху грибів. Не туди пішли, а вони на відкритій площі. Ящериці. Бабочки ось ясні, такі маніни. А ти знаєш, тут, мабуть, щось ходить. Буде там так курити. Оп,
втекла. А что ты туда? Ящер.